Доброго здоров'ячка. Низьки зась поговоримо маленько за граматику. І за тото, як ми слова ліпимо до вороха в речіньови. Днішня тема – частка ся. Видім подакотрих людей, котрі си гадали, ож кидь просто взяти частку ся покласти не після слова, а сперед слова, та все ти вже знаєш приказувати по-русинськи. Но не все так просто. Ся частка каже нам ож дієслово, але часослово, є обернене від суб'єктове речення. Ож дія, котра се робить, направлена на тот суб'єкт. Айбо се слово не є скороченням, а еквівалентом від слова себе. Кіті сте ходили в українську школу, та пізівно будете мати рефлекс ліпити частку ся від дієсловове ззаду. Бо там то є так фіксовано. Правда, у школі нам забувають розказати, ось історично ся частка не була там прикапчена, а була свобідним членом речення і могла плавати усяди. По подакотрим історичним джерелам, по письмовим, ми видимо, ось фіксація цієї частки у кінці слова сталася лише з часом і по факту була зафіксована так стабільно лише недавно. Бо у других слов'янських бесідах вона обсталася свободно. Так само у польській, у чеській, у словацькій і не тямлю, як там у южних, пак можеш поникати. У русинській бесіді частка ся не є фіксована айпо-низьки. Якась фіксована позиція у неї гиби є, айбо вона не є єдна. Частка гонна бути як сперед дієслова, так після дієслова, так домак розметана від того дієслова далеко в тому реченняві. Давайте ліпше поникаємо на конкретні приклади. У куртих реченнях все доста легко. Яся родив у кушниці. Сперед позиція. А ведь я родився у кушниці. Постпозиція. Тільки маємо частку ся після дієслова. У маломайдових реченнях уже не буде так легко. Яся вчора доста наскоренько зобрав до школи. Тут маємо другу позицію в реченняві. Вчора доста наскоренько зобравимся до школи. Тут є постпозиція із вставним часословом бити поміж часткою ся та дієсловом. Вчора доста наскоренькомся зобрав до школи. Предпозиція. Кожний з цих прикладів є граматично справний і він сяк фунгує. Частка ся у наших діалектах найбільше є енклітиком. Ото значить, із неї ся не може починати речення і на неї, скорше всього, не паде наголос. Айбо суд подакотрі діалекти, в котрих гоннося з нього починати речення. Давайте поникаємо на ще пару прикладів, аби закріпити тему. Кидь бим так сильно ся не мерегував, та не був бим такий хворий. Кидь бим ся так сильно не мерегував, та не був бим такий хворий. Кидь би так сильно не мерегувавимся, та не був бим такий хворий. Кидь бим так сильно не мерегувався, та не був бим такий хворий. Кіті сте все порозуміли, та найся пишуть коментарі. А ведь найпишуться. Красно дякую, будьте здорові. Красно дякую всім читовим фатьовам за поддержку на Патреонові.